Вітаю! В прямому ефірі новини. У студії для вас працюють Тетяна Загора, сурдопереклад Ганна Костікова. 6 вересня у Дніпрі поліцейські із спецпризначенцями затримали групу автомобільних крадіїв, які намагалися втекти на щойно викраденому авто. Зловмисників зупинили прямо посеред мосту. Всі троє затриманих – місцеві жителі, 26-30 років. Один із них раніше був судимим. Про це на прес-конференції повідомив заступник начальника Дніпровського відділу поліції, головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області Сергій Бухінник. Дніпропетровським відділом поліції проводилося ряд комплекс оперативно-розшукових заходів відношення вказаних осіб, в результаті чого ці особи були затримані з полічним. А саме в результаті скоєння злочину при спробі поїхати з місця скоєння злочину на викраденому автомобілі були затримані спецпідрозділом особливого призначення, разом з оперативниками. Також Сергій Бухінник повідомив, що з початку цього року на Дніпропетровщині скоєно більше 500 крадіжок автотранспорту, з яких 177 злочинів розкрито. За аналогічний період минулого року зареєстровано 770 таких кримінальних злочинів та розкрито 180. Мешканець Дніпра Ігор Ровинський створює середньовічну облогову техніку власними руками. Зробив працюючу мініатюрну кропоту Трибуша за кресленням Леонардо да Вінчі масштабом 1:20. Як виглядає та як працює цей прилад, дізнавались наші журналісти. Ігор Ровинський за фахом інженер. За його словами, такі машини він збирає більше 20 років. Каже, що починав з великих реплік. Зараз робить копії у масштабі 1:20. Ігор Ровинський розповідає, чим раніше стріляли з таких трибушет у середньовіччі. Це були кам'яні ядра. Також це могли бути мішки з піском або запалювальні суміші, які також метали. Каміння використовували для руйнування стін замку. Якщо якісь снаряди, які можна було підпалити, то це використовувалося для того, щоб влаштувати пожежі в стінах замку. Іноді використовували як бактеріологічну зброю, тобто закидали трупи коней, та не тільки, для того, щоб викликати хвороби всередині самого замку. А це трибушет, який Ігор Ровинський зробив власноруч. За допомогою цих канатів стріла опускається униз. Після того, як вона вже знаходиться у робочому стані, кріпився спеціальний гачок, який був одночасно і пусковим механізмом. Іноді використовувалися прилади для фіксації додаткові. В цій моделі таких нема. Після цього робили вкладання сітки в направляючому жолобі, закріплення кінчика на стрілі. В фінальній стадії підготовка машини до пострілу була закладка снаряду у сітку пращі. Ще Ігор Ровинський виготовив більше 20 моделей з закресленнями да Вінчі. Зараз вони знаходяться у музеї. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини 51-го. У Кривому Розі три спеціальні групи учнів з вадами слуху цьогоріч набрали у міжрегіональному центрі професійної підготовки та перепідготовки кадрів. Це єдиний у місті заклад, який дає можливість підліткам з особливими потребами отримати професію. Подробиці у сюжеті кореспондентів Суспільного. Цей міжрегіональний центр професійної підготовки та перепідготовки кадрів вже більше 20 років готує для міста та й області фахівців робітничих спеціальностей. Серед учнів – підлітки з вадами слуху, які можуть освоїти професію токаря на першому курсі. Я навчаюся на першому курсі. Поки трохи важко. Вчусь на токаря. Подобається, цікаво, вчимося креслити. Різні назви деталей. Цікаво, пізнавально дуже. За бажанням ці учні можуть отримати ще й професію автослюсаря вже на другому курсі. Антон Дорошенко скористувався цим і хоче отримати одразу дві спеціальності. Наша чаша для потужного життя і наша перша. Це питає.
Моя спеціальність зараз автослюсар. Моя спеціальність зараз автослюсар. Тільки почали вивчати автосправу. Трохи важко, але я стараюся. Те, що вчителі розповідають через перекладача, то все розумію. Мені подобається тут навчатися, тому що можу отримати спеціальність і далі працювати. А в іншому місці немає такої можливості. Можу вивчитися по спеціальності і далі працювати, а в іншому місці якби немає такої можливості. Уроки токарної справи проводить майстер виробничого навчання Анатолій Клімченко. Я буду 22 роки тут. Я працюю 22 роки тут. Трапляються труднощі одразу, коли вони поступають навчатися. Їм складно буває розуміти матеріал, але далі вони вже по ходу навчання. Далі вони вже по ходу навчання. Ці підлітки відвідують заняття групами, в кожній по 10-12 учнів, перший та другий курс. І на теорії, і на практиці їх супроводжує сурдоперекладач Альона Бурмістрова. Глухі діти дуже допитливі, їм подобається навчатися, вони дуже стараються. У нас всі вчителі вже звикли до цієї групи, вони знають, як подавати матеріал, щоб їм було зрозуміло. Так що проблем немає. Володимир Балакін говорить, що спортивними та розважальними заходами молодь теж цікавиться. На конкурсі художньої самодіяльності 2-3 номери показували дуже-дуже цікаві номери. І на міських, і на обласних конкурсах її запрошували. Музика вони чують рід і співають пісні руками. Усі вони до єдиного, отримуючи в нашому закладі свою спеціальність, працевлаштовуються. До того ж, в центрі приймають підлітків з іншими особовими потребами, які навчаються на квітникарів та швачок. Дана Олійникова, Микола Домашов, новини 51-го. Кулеметний станок, який музейники просто з експозиції віддали добровольчому батальйону ВАТО, відправили до Дніпра з Чернігівського історичного музею. Міні-експозиція під назвою «Музейний предмет на дорогах війни» візьме участь у 5-му всеукраїнському музейному фестивалі. Випадок, коли експонат з музею потрапив на війну, допомагав бійцям упродовж 2 років і повернувся неушкодженим назад, немає аналогів в історії українських музеїв. Про це далі в сюжеті. Станок під крупнокаліберний кулемет зрушує зі свого експозиційного місця. Його перевозять до Дніпра. Тут 18 вересня починається Всеукраїнський музейний фестиваль. 5-й бере участь у фестивалі Чернігівський історичний музей імені Тарновського. Цей станок під кулемет не вперше покидає експозицію. У 2014 році до музею звернувся боєць полку «Азов», попросив віддати його на передову. Я прийшов до музею, до пана Сергія, і пояснив йому ситуацію, що так і так ми… Нам треба для бойових дій цей станок, і як ви дивитесь на те, що ми вас з нього заберемо? Ми розуміли, що ми можемо його не побачити, тим більше, що це 14-й рік. Але це був липень, ми бачили, як Збройні сили України, добровольчі батальйони звільняють від тої погані українські міста, села і селища, і містечка. Тому були впевнені, що такою певною славою цей станок покриється. Звичайний станок, виготовлений у післявоєнні 50-ті роки, потрапив до музею з військових складів у 1985 році. Бойової історії не мав до початку бойових дій на сході України. Ми забрали станок і вже його відвезли в Київ там вантажити на Маріуполь. Коли станок поїхав з музею, то ми домовилися обмінюватися інформацією. Першу фотографію ми отримали, ми побачили, як на станок вже був встановлений кулемет. А другу фотографію, серію фотографій ми отримали з підписом, що ми заїжджаємо в Іловайськ. Ми всі раділи про щодо звільнення Іловайська. Да, ми знали, що там йдуть важкі бої. Але ми бачили, що наш станок туди заїжджає і він долучиться до тих боїв. Ну а потім був Іловайський котел. І була довжезна пауза. І ми не знали, що там трапилося, чи живі хлопці, чи ще існує наш станок, за який я, як директор музею, несу персональну відповідальність, оскільки я все це оформив на себе. Одного разу станок мало не втратили під Старобешевом. Його знайшли в полі морпіхи. Від них він знову повернувся до азовців. Дякуючи, по-перше, і провідінню, і військовій майстерності бійців полку «Азов», ми все ж таки раді, що і вони живі, і станок повернути. Показати станок і розповісти цю історію.
Для того, щоб донести нашу думку, що музеї, які завжди поза політикою, поза там релігійними якимось конфліктами і ситуаціями, але це українські музеї, вони не можуть бути осторонь тої війни, яка точиться в Україні. І всіми силами своїми, всіми своїми можливостями мають допомагати нашій армії. Як виявилося, що є люди, які переживають за події і на той час переживали за добровольців там, під свою відповідальність. А це, ви маєте розуміти, що це велика відповідальність музейний експонат передати на збройний підрозділ. Тобто, ризикуючи там своїм якимось положенням службовим, допомогли нам. Тема цьогорічного фестивалю у Дніпрі – музей і виклики часу. Чернігівські музейники одноголосно обрали для виставки саме цей експонат. Тетяна Миргородська, Валерій Циркун. Новини для 51-го. Сила духу. Всеукраїнську спартакіаду з такою назвою відкрили в Ужгороді. Участь в ній беруть 275 людей з інвалідністю з усієї України. Протягом 3 днів вони візьмуть участь у змаганнях спінконбу, дартсу, шахів, гирьового спорту, армреслінгу та бомбаскету. Серед учасників є представники із Дніпропетровщини. Ну, я коли займався баскетболом, немножко, а це дуже схоже. І тактика, і техніка. Є 15 кидків, які бросають по черзі друг за другом. І той, хто більше вибиває з 15, той чемпіон. Сидячи, дуже тяжко кидати, бо ноги не працюють, а працюють тільки руки. Чемпіона обирають і в настільному тенісі. У пінг-понг грають чоловіки та жінки. Спробувати свої сили, також советую. Захотілося спробувати себе, раджу всім, аби вони відчули те, що відчуваю я, коли граю, щоб вони не боялися своїх обмежених можливостей. А тенісом я займаюся тому, що ще до аварії любила цей вид спорту і після продовжила займатися ним. Вирішила іменно в нього спробувати. В армреслінгу беру участь, тому що мені подобається цей вид спорту. Я люблю боротися на руках. Получаю від цього велике задоволення. Є спеціальні тренування, спеціальні вправи. Треба 3 рази в тиждень займатися, по 2 години тренування. Одесит Петро Тимощук змагатиметься в умінні грати у дартс. У змаганнях бере участь вчетверте. Чоловік займається соревнованнями, підготовить себе. Людина готує себе до змагань, то це зміцнює здоров'я, допомагає мисленню. Загалом людина продовжує жити повноцінно і ставити цілі. А цілі дуже добре для людини, бо без мети нема життя. Хорошо для чоловіка. Без цілі нету життя. Ну, мета проста, да? Тобто подарувати. Мета проста – подарувати людям радість. І мені здається, що це виходить, тому що вони отримують друге дихання, якесь інше життя. Ці люди розуміють, що їх не викинули із цього життя. Дихання, якусь вторую життя. Вони розуміють, що вони не вибрушені з цієї життя. Переможців визначать у кожному з 6 видів спорту. Нагородження чемпіонів відбудеться 14 вересня. Мирослав Жабей, Олексій Єгоров для новин 51-го. Баскетбольний клуб «Дніпро» повернувся з літніх зборів, які команда провела у Європі. За час перебування у Литві подопічні головного тренера Дениса Журавльова провели 5 товариських поєдинків, під час яких награвали схеми з новими гравцями клубу – Кирилом Нетяжком, Олександром Кушніровим та Андрієм Кожем'якиним. Додамо, що баскетбольний клуб «Дніпро» виграв 2 матчі з 5. Одразу після приземлення у Запоріжжі з гравцями і тренерами вдалося поспілкуватись і нашим журналістам. Практично полсоставу обновилось. Складу оновилось, якщо не брати до уваги молодих гравців, вихованців клуба. Прийшли 3 нових. Вже 2-й рік поспіль ми проводимо збори у Литві, і для нас це дуже добрий досвід. Звичайно, і тут ми могли б грати товариські ігри, але граючи з такими командами, як Литовас Рітас і Нептунас, які вже 4 роки знаходяться в призерах чемпіонату Литви, ми прогресуємо. З основними складами цих клубів ми зіграли невдало, а от з дублюючими складами ми одержали 2 перемоги. Звичайно, що результат був не особливо важливим, адже ми просто звикали один до одного перед важливими поєдинками, які вже скоро стартують. Кваліфікація на Кубок Європи, а також Суперкубок України. Ми отримали цінний досвід під час цих матчів. Звичайно, тренер бачив, які помилки ми допускаємо. У нас є тепер більше тижня, щоб підготуватись і приділити увагу своїм помилкам і зв'язку між гравцями. Цим недостаткам і взаємосвязі. Понятно, що це було.
Зрозуміло, що ці ігри були скоріше перевірка, ніж побудова результату, чи побудова якихось схем для перемоги. Ми перевіряли свої можливості, на що ми спроможні. Особливо це стосується новачків команди. Подивитись, як вони готові грати на високому рівні, а також вливаються в колектив і ігрові схеми. Думаю, що за той час, який в нас залишився до першої гри, ми дещо виправимо і ситуація буде краще. Поки що ми не готові грати на всі 100%. Загалом нові гравці виглядають непогано, але знову ж таки, для хлопців багато нового і багато вимог, які вони повинні виконувати. Це особливо стосується захисних дій. Насправді все не так складно, просто треба до цього звикнути. Але хлопці намагаються мислити на паркеті, а це віднімає час. Це гра інстинктів, ми цього прагнемо. Я впевнений, що вони зроблять зусилля над собою. До того ж Кушніров і Кожем'якін проявляють інтерес до роботи тренерського складу і самі хочуть себе покращити. Нам досі не вистачає гравців в передній лінії. Нам не вистачає великих гравців. При такій грі, яку ми будуємо, нам просто необхідна довга лава запасних. Адже багато навантажень лягає на плечі великих гравців. Якщо з захисниками у нас проблем немає, то з великими, якщо хтось отримає травму чи перебір фолів, відчувається, що нам не вистачає зросту. У нас вже чувствується, що нам не вистачає зросту. Це були всі новини на цю годину. На все добре.